Неважливо, де взялися у Михайла Ткача ці роздруківки тих плівок, але пояснення, ну я ж не перший його даю, да, от я у вас з Луценком це перше почув, потім багато, потім і Богдан пояснював, що і у цього... Железняк, Гончаренко, велика кількість людей. Багато хто що сказав, що там що процедурне питання, що роздруківки плівок роздавали адвокатам всіх, проти кого це стосується. Тому що якщо ви звинувачуєте, то покажіть в чому адвокатів, щоб вони могли визвати. Тобто це десятки людей, кожен із них міг здати. Мало того, Генпрокуратура отримала для того, щоб працювати по Міндічу, що віддайте нам Міндіча на законний суд. Чому там? На якій підставі? Да? Там ви ж Міністерство закордонних справ Ізраїля це ж підсовуєте, видайте нам Міндіча. Чому? А ось тому. Тобто це могло вийти навіть з Ізраїля. Можна сказати, ні, українці ж ні. Не могли, українці ж не стучать друг на друга, також ніколи не було. Це Ізраїль там зробив, да, можна сказати, що це там десятки адвокатів. В Вищому антикорупційному суді всі судді, там чиновники, секретарі, там така величезна... Питання ж навіть не в цьому, питання головному. Раніше, як казали, наприклад, плівки Деркача, ніхто ж не запитував, звідки вони, що і як. А зараз, після того, як Вову треба назвати, докажіть автентичність. Через Вову. Да, плівки Деркача там, типа, ну, я пам'ятаю, що я сказав тут же, що це плівки Деркача з ФСБ по-любому, там, типа, ну, але ж хто тоді слухав. І зрозуміло, що всі очікують офіційного висновку, да? Тобто, і це мають бути НАБУ і САП. Але НАБУ і САП не дають цього висновку. Да, вони кажуть, там 14 травня, це яке там виходить число, ну це на наступний четвер. Да? Окей, подождемо 14 травня, і у мене є кілька версій, чому вони не видають цей вердикт, умовно, да? ці дані. Вони не підтверджують, що хто такий Вова. Все, проста відповідь. Назвіть прізвище Вови. Одне слово, скажіть одне слово. Прізвище Вови. Ніхто не хоче називати, і це тайна слідства, що недорозслідувано, там, що, знову ж там багато хто каже, що не можуть вони проти президента ніяких впроваджень робити, але ж тут не треба впроваджень ніяких робити, просто назвіть прізвище та й все. І у мене кілька версій. Перше, що егоїстична їхня, що вони для того, щоб увійти потім красиво в політику, чекають, коли буде близько заморозка, щоб сказати, що ось ми, дивіться, ми тут п'яту колону нищимо в тилу, і тому ми створюємо партію, голосуйте, ми гідру корупції приберемо і таким чином війти там в топ політиків, да, там, щоб їхня політична сила там з легкістю набрала потім там 5+ % виборців, і вони вже пішли в політику. Так? Може така версія бути, вполне. Друга версія, що їх просить про це, ну, умовно, Єрмак. Не здавайте, я привезу 2 самосвала денег. Я в цю версію, ну, вона має право на життя, але я не дуже вірю, що от їх можна от прям взяти так і купити. Це ж скільки треба бабла, і опять же воно втече, тому що це ж треба купити всіх, у багатьох уже ж там же ж є просто слідчі. Там. Ну, тобто це мало ймовірно, але версію залишаємо, що там типа їх замотивували, і ця мотивація, ну, бабліцу. Але є інша, може бути, мотивація. Да? Там третя мотивація, їх попросили союзники, що сказали, хлопці, ой-ой-ой, бо боїмося, щоб як би Україні не було, це важко дуже, щоб потім фронт не передумав воювати, тому що, ну, воювати за бізнес на крові, там ні, точно немає бажання. Там. І тому ми вас пробуємо заради України, не робіть цього. Да? І четверта альтернатива, що їх ніхто не просив, але вони самі до цієї думки прийшли, да, що там, типу, що давайте не будемо нагнітати зараз там.
ну, якби кожна альтернатива має, може бути мікс альтернатив, да? Там, тобто, може бути, що і вони самі прийшли до тої думки, їх просять союзники, але десь з офісу президента теж під'їхав хтось і каже, та ви уявляєте, що буде. Ну, можливо, з посольств хтось поговорив, що там, давайте переждаємо, давайте от час біг на місці зробіть, там ближче, там, може, там осінню буде намічатися заморозка, от тоді вже, коли заморозка буде, то тоді вже не страшно все, як заморозиться конфлікт, там, рубіть, там, тоді доставай шашку і рубай. От, відносно того, а що буде, коли, наприклад, вийдуть і скажуть, да, ми знаємо і прізвище цієї людини Володя З, к примеру, да? І що? Ну і нічого. Я впевнений, що у нас наші союзники зроблять так, як я вже говорив, що як зробили союзники в Корейську війну. Всі знали, що дивізія Кожедуба, і не тільки дивізія, там кілька, там корпус воював, 2 дивізії. Радянських льотчиків воювали і сейбри американські збивали. Всі були під прізвищами там Лі Сі Цин, Сен Чур Ін, от, і такі і інші були прізвища, да, там за косом під корейське, китайське. От, в китайських вони одностроях воювали, от, і в Кореї воювали за Південну Корею не американці, як багато хто думає шаблонно. Воювали війська ООН, тобто там воювали і англійці, і австралійці, там, здається, 18 країн воювало, в тому числі і турки батальйон навіть послали туди, турки воювали і мали теж втрати. От, і тому, щоб не робити війну світовою, американці Трумену доповіли, що совєтські льотчики збивають американських, от, але якби було прийнято рішення не нагнітати. І всі зробили вигляд, що нічого не почули, нічого не знають, що це там дійсно якийсь Лі Сі Цин, да, там воює. Да? А там ще ж ходили анекдоти, да, там типа прикрой, Вася, сейчас я его там, так вот этот, ну, меня избил, да, пам'ятаєш цей анекдот советский? Ну, збив мене. Да, так от, і ми ж розуміємо, що таке буде і зараз. От уже після скандалу він літав в Єреван, зустрічався з британським прем'єром. І всі знають, що там 90% що папа мафії ось перед тобою, от, але він з ним вітається. Чому? Тому що політика така штука. Політика така штука, і ми робимо вигляд іноді, що чогось не помічаємо. Да? Ми чогось не помічаємо, так само там, типу, а чому ми тільки СССР звинувачуємо, да, в чомусь? А що ми не пам'ятаємо при Рейгані, яку я дуже люблю і поважаю, оця тема Іран-Контрас, да? Коли купували продавали Ірану зброю, а заодно там і Самосі там щось там перепадало, і десь там наживались там багато лівих людей, умовно, те, що там, типа, те, в чому звинувачили Гладковських, то там дитячий лепет, взагалі дитячий лепет, в порівнянні з тим, що там творили при Рейгані там, і в порівнянні з тим, що роблять зараз. Але прецеденти були. Тобто це все було ще там з часів давнього Риму, коли натравлювали той же Цезар одні гальські племена на інші. Там, коли пів Франції воювало з Бельгією, то Бельгія – це умовно найбільше гальське плем'я було на території Бельгії, воно так і називалось – Бельгія. І проти них воювали інші там південніші гальські племена. Було. Продавав зброю Цезар, продавав. Тобто плін, це було вже там, а можливо ми ще при Хамурапі не все знаємо, що такі вже були. Тобто це все було, і я пророкую в цьому випадку, вангую, скажімо так, що західні союзники цього не помітять. Чому? Тому що західні союзники їздили і до Гітлера на Олімпіаду, і до Гітлера в Мюнхен, і ми багато чого бачили, і Кемп Девід бачили. Ну, на жаль, чи на щастя, політика така. І багато договорнячків є, і багато непомічань. Тобто ви знаєте чітко, що це корумпант,
От, і ви маєте ж по етичним стандартам сказати, пояснити своїм виборцям. Я вибачаюсь, я йому руку не подав, тому що йому треба по-людськи йти в відставку. І по-людськи там теж всі бояться. А що ж буде, якщо він от час психане і піде? Буде велике щастя для України. Парламент тут же переформатується. Замість безхребетного Стефанчука виберуть когось вміняємого, адекватного. Або просто навіть комунікативного, того, хто зможе там проводити засідання і бігати між фракціями і приймати рішення. Оберуть уряд національного порятунку, і він нормально справиться до кінця війни. Навпаки, я категоричний противник того, що багато поважних тих експертів, яких я поважаю, кажуть, що там от зараз 9 травня, Путін каже, якщо ви ударите по Красній площі, все, фултех там в вашому центрі Києва не буде. Якби вони могли зробити, і це кажу не я, це кажуть багато експертів, вони б давно вже знищили центр Києва.